Вітаю! Про медицину в наших селах та тих, хто охороняє здоров'я пацієнтів, при цьому мало дбаючи про своє власне. Про художників-скульпторів, які намагаються зробити наші сади і парки красивішими. І не тільки про це у нашій програмі. На яких китах тримається сфера охорони здоров'я в селі? І чи не час зізнатися, щось у цій сфері не так? Дільничну лікарню ми чуть не закрили. Така оптимізація. От. У нас, наприклад, з завгоспа зробили дворника. Про оптимізацію і реформу сільської медицини у класичних традиціях часів Незалежної України. 46 років на варті здоров'я односельців. Коли завершується трудовий шлях в медичному закладі, не закінчується медична практика вдома. 90-літня колишня медична сестра досі в професії. Я думала, як я вивчуся, як виросту, я буду докторшою. Отак. Старалася, я любила цю роботу, я старалася, щоб було як найкраще. Розмалюй світ в улюблені кольори. Їхнє мистецтво рятує від іпохондрії, бо краса здатна врятувати світ. Доведено мудрецями задовго до народження Христа. Про наші з вами смаки та думка про них художників. Часом здається, що набридло, але якщо сідаєш вдома 3 дні, то вже не можеш без цього, все рівно мусиш прийти і щось чи ліпити, чи шкрябити, чи малювати. Ну якось вже за роки треба його робити, треба щось взяти в руки. Сорок шість років жителька села Малиничі Хмельницького району Марія Петрівна Шевчук працювала медичною сестрою в рідному селі. На пенсію пішла 67 років, але на цьому її практика не закінчилася. І навіть зараз односельці звертаються до жінки по допомогу, хоча Марії Петрівні уже 90 років. Чи не всіх своїх подружок пані Марія вже поховала? Хоча в селі є й старші від неї люди. Та хто дасть цій жінці 90 років? Нехай 70, і то забагато. Причудова пам'ять, білосніжні зуби, до речі, всі 32 на місці, і надзвичайна чуйність. Вона і зараз робить уколи, перев'язки, міряє тиск та радить, які ліки чимось краще допоможуть. Такі клопоти Марію Петрівну не обтяжують, а все тому, що професія медсестри припала їй до душі ще в дитинстві. Я ще була маленька, а коло нас була лікарня, там я жила, на тій вулиці. І я вже тоді проходила коло амбулаторії ще була. Але я проходила коло амбулаторії, і мені вже хотілося там бути. А як коли заходила щось там, перев'язку чи що, мені навіть нравився той запах медицини. Тоді було так, що аптека, як зайдеш в коридор, і аптека під стіклом, і так, ну, запах такий, така чистота, таке все. Та мені це дуже нравилося. Я думала, як я вивчуся, як виросту, я буду докторшою. Отак. Та вивчитися на лікаря не вийшло, бо навіть медичний технікум закінчити завадила війна, яка змінила і сплутала всі життєві плани не лише Марії Петрівни. То була війна. Я перед війною закінчила перший курс в 40-му році. Я кінчила 7 класів, поступила в технікум в Проскурові. Тоді було це не Хмельницьке, а Проскурів. Поступила і повчилася рік до 41-го, до червня почалась війна. І все. І прекратилась учоба. Перший курс кінчила. То кінчала я в Шепетовці, бо тут розформірували, то я в Шепетовці кончила, приїхала. Війна, бомбьошка, таке все. Так я була вдома до 42-го року, тут ніби вдома. Ходила в колгосп на жнива і кругом, куди посилали. А в 42-му році, в жовтні місяці, тут ж забирали на примусові роботи в Германію, то мене забрали в жовтні місяці в Германію. Я попала в Австрію, город Вєна. Я була попала під землю, там чистили ті підвали з оружієм. Коли ви в своє село вернулися? Якого це було? А своє село я вернулася аж в кінці мая 45-го року. І знову почали медсестрою працювати? Ні, я зразу ні, бо прийшла, то ні, то пішла знову в колгосп. А осінню відкрилися курси краснокрестовські тут в Проскурові. То я пішла на ті курси, бо ж в мене один курс кончений, а це теж ні. А краснокрестовські, це швидко готовили медсестер. Я пішла всі на ці курси, 4-місячні, кінчила. І
46-му році, вже в січні місяці, мене направили сюди робити медсестрою, вакцинатором по дитинству. Своє село жінка завжди любила. Застала його в 46-му гамірним і велелюдним. Велике село, багато людей, багато дуже дітей було, бо так воно тоді було. От таке було село, веселе, хоч було бідне, але веселе. Тепер в селі не так, каже жінка. Дітей усе менше, літніх усе більше. Працездатні подалися підмітати московські подвір'я чи прислуговувати італійським сеньорам. А хто залишився, має невеселі думки і про війну на сході, і про літню спеку та неврожай городини, і про шматок хліба насущного, який стає дедалі важче здобувати. Набагато складніше зараз, сьогоднішній день, працювати, ну, я знаю, в моральному якомусь, з моральним таким якимось чинником маються проблеми з фінансуванням і взагалі. Каже теперішня старша медична сестра Малинич, яка працює тут віддавна і в Марії Шевчук переймала досвід. Коли я прийшла сюди на роботу, вони працювали обоє з чоловіком тут в лікарні. Вона на той час працювала в терапевтичному кабінеті на прийомі в поліклініці. Це в нас була тоді поліклініка. І коли я приїхала, спочатку влаштувалася сюди на роботу і приїхала додому. Мама питається, що як ти там працюєш, з ким ти працюєш. А я кажу, мамо, всі такі старі, як ти. Хоча їм тоді було 46 років, але мені здавалося, що це вже, знаєте, люди старшого віку. Чоловік Марії Петрівни також був медиком, фельдшером у цьому ж селі. У подружжя Шевчуків не минуло жодної ночі без виклику на роботу. І ще навіть до початку робочого дня до них приходили односельці. Кому треба було зробити укол, кому перев'язку. Шевчуки не відмовляли в допомозі нікому. Усю цю історію я розповідаю так детально з однією лишень метою, щоб вкотре підтвердити, будь-яка справа вимагає ентузіазму, якого тепер годі знайти, бідкається головний медик в Малиничах, лікар Анатолій Петрович, який своїх підлеглих закликає до ентузіазму чи не щодня. Особливо ж, коли ремонт, бо все в лікарні медики білять, фарбують та штукатурять своїми руками та за свій кошт. Лікар побоюється, а що, як медсестри застрайкують та покинуть щітки й ганчірки? А він тут один, у стаціонарному відділенні та на 7 навколишніх сіл. Так би мовити, сімейний лікар. Приходиться так, і займатися ремонтом, і хворими займатися. У сімейного лікаря Малинич 3000 пацієнтів. Чи можна надати кваліфіковану допомогу такій кількості людей? Як на мене, то ні. Власне, такої ж думки і сам сімейний лікар. Ну, оптимальна кількість людей. Десь так, як от воно було по розрахунках, то десь 1000-1200 всіх разом жителів цих сімей. А за вас зараз скільки є? 3100-105. Можна запам'ятати всіх цих пацієнтів, які в них хвороби, які в них... Неможливо. Це неможливо. Це... Ми просто, якщо одна людина, і в мене тут і стаціонар на 15 ліжок, це ж, якщо людина приходить лікуватися, то треба займатися. Та сам собі заперечує, немає ж, бо нічого неможливо, особливо, коли йдеться про сільську медицину, яку як тільки не намагалися реформувати. У нас була лікарня раніше на 50 ліжок, от. Потім 35, потім 25, потім 15. Обично, якщо реформи, да, проводяться, то повинно думати, якщо це сімейний напрямок до сімейної медицини, то треба в першу чергу думати за матеріальну базу цих медичних закладів і в другу чергу за те, щоб медичні працівники не думали, як устроїтись на 0,25 ставочки в міській лікарні чи в обласній лікарні, а щоб приїжджали в село. На сьогоднішній день, от я вже багато років працюю один. До нас приїхала, як кажуть, закінчила медичний заклад, от, і кваліфікована, і така добросовісна лікар. От ми їй тут дали житло, тут на території біля лікарні у нас є три службових таких житлових домики для медичних працівників. От. Але вона знайшла роботу зараз і в місті, і не дивлячись на те, що ми дали житло, вона розрахувалася. І ще приходиться в основному багато-багато років працювати в одному. От. І це не тільки в нас на дільниці, це от і по других дільницях теж один сімейний лікар. І то такі вже пенсійного віку, багато пенсійного віку. В село не хочуть йти, тому що зарплата на рівні
Ну, якщо вона, от я дивився, в них зарплата навіть 2000 немає. Реформа галузі сільських медиків тривожить. Чи не закриють їхню лікарню? Чи не залишаться взагалі без медичної допомоги селяни? Чи матимуть вони робочі місця? І якщо матимуть, то як працюватимуть далі? По Конституції медицина безкоштовна. От. Але буквально рукавиці купити, термометр треба купити, медикаменти, всі список такий, що не питають, чи тебе гроші є, чи немає, от зразу. А коли немає нікого біля хворого, то тоді проблеми. От. У нас часто буває, що з районної лікарні тут привозять хворих таких одиноких. От. Що нема нікого взагалі, ніхто їх не супроводжає, нічого таке привезли. От і все. І тут приходиться їх, як кажуть, приводити. Тут дуже багато випадків, що це, є такі, привозять таких, що це важко дивитися на них. Про майбутнє сільської медицини розмірковує й 90-річна Марія Шевчук, яка за все своє довге медсестринське життя не доспала жодної ночі, йшла на виклики в будь-яку негоду та відчергувала в дільничній лікарні 4 тисячі ночей. Усе задля охорони здоров'я односельців та світлого майбутнього сільської медицини. Жителька села Малиничі Анна Тєріхова змалку хотіла бути художницею. Ще дівчинкою вона тричі в тиждень їздила у Хмельницький в школу мистецтв на заняття. Така наполегливість стала дівчині в нагоді. Вона навчалася у Львівській академії і тепер займається улюбленою справою. Хоча не все в теперішній роботі художниці до душі. Вони разом із чоловіком виготовляють садово-паркові скульптури, при цьому в обов'язковому порядку, зважаючи на смаки покупців. А вони бувають різними, ці смаки, і навіть, м'яко кажучи, дивними. Янголятка, русалки, козаки, жабки, яскраві й кольорові, веселі та кумедні. Вони тішать око і підіймають настрій. Їх усіх вигадала Анна Тєріхова, а потім разом із чоловіком виготовила. Наскільки важкий технологічному плані процес виготовлення будь-якої скульптурки? Ну, саме важче в цьому процесі – це придумати саму модель, саму ідею, щоб вона і подобалась, і була, скажімо, сучасна і рентабельна. Тобто найважча робота належить вашій дружині? Так, саме важча робота – це її, тому що придумати не кожен може. Зробити в технічному плані практично кожна людина може, а от видумати якусь модель, скульптуру – це не кожна людина може. А то не слабкі місця, це, можна сказати, такі дрібнички, які досить важливі бувають саме в процесі от виробництва самої моделі, тому що там, як ми кажемо, щоб не було ніяких замків, щоб вона легко там розбиралася форма, і в процесі виготовлення самої форми вже бувають такі нюанси свої, не складно, але нюанси завжди є. Починали підприємці власну справу з двох фігур – русалоньки і янголятка, які призначалися для прикрашання приміщень, садів та парків. Молоді люди гадки не мали, чи купуватимуть їхні вироби. Проте з самого початку орієнтувалися на гурт. Коли ви починали, ви сподівалися, що у вас колись це розгорнеться у невелике таке підприємство і у вас буде це основний прибуток? Ну, ми починали, це відкривався я як підприємець, з надією, що ми все ж таки розширимося. Ну, і в дальнішому ми плануємо так же само розширятися, щоб воно відповідно і нам прибуток приносили, і працівникам так же само роботу, і зарплати відповідні. Скульптури продавалися пристойно, але подружжя вже тоді зрозуміло – треба виготовляти те, чого хочуть покупці. І що дуже часто геть не подобається самим виробникам – людям із витонченим смаком художників. Анна, скажіть, будь ласка, завжди в кожного художника є собі щось для душі і є щось для продажу. Скажіть, будь ласка, серед тих робіт, які ви от, вигадали, чи багато є таких, які для душі і які для продажу?
Ну, більшість, напевно, є для продажу, як би то не було, бо то є бізнес, є гроші. А для душі, ну, робила ікону, картинки маленькі. Ну, я люблю таке, але, ну, воно, як то кажуть, не є таке ходове, але я люблю такі речі робити більше. Щоб було біля чого, як то кажуть, погратися, проробляти дрібні деталі, щоб чим більше, тим краще їх. Скажіть, будь ласка, чи буває так, що смаки споживачів у вас дивують, що щось продається таке, на що ви зовсім не сподівалися? Так, дуже часто буває. Люди приїжджають, по одному то все бачать, а коли їм малюєш на ескізах, то вони кажуть, ні-ні, то не таке, ми там інакше хотіли. І в кольорах, і в самих скульптурах так само. Люди переважно чують слово абстракція, але не знають, що це таке, а потім приходять і кажуть, тут таке хочемо, що то абстракція, а то, ну, явно далеко від абстракції. Серед цих робіт ваших, чи є у вас якась улюблена? От ваша робота, яка дійсно завжди вона вам подобалася і завжди вона продавалася, скажімо так? Мені подобалась китаянка, хоча вона не є така дуже продаваємо, як то сказати. І ікона з останніх. Ну, це те, що мені, що я хотіла сама зробити, це не від клієнтів. І от я його зробила, вона мені подобається. Чи не набридла вам оця робота? Ну, скажімо, от це все-таки багато механічної такої роботи. Ну, часом здається, що набридло, але якщо сідаєш вдома 3 дні, то вже не можеш без цього, все рівно мусиш прийти і щось чи ліпити, чи шкрябити, чи малювати. Ну, воно якось вже за роки, що треба його робити, треба щось взяти в руки. Скажіть, будь ласка, як ви приходить вам якесь, ну, розуміння, що треба зробити отаку саме фігуру, такий ескіз? Ну, все рівно, десь їдеш, щось бачиш, і вже від того, ну, на якісь виставки навіть самі ходиш, і приїжджаєш, і тоді вже хочеться дуже щось зробити, і берешся зразу за листочки, і вже є бажання. Хоча до того їхав і зовсім не хотів ні дивитися і не робити нічого. На вашому подвір'ї є ваші скульптури? Є, небагато. Небагато, але є. Але покупець завжди правий, тому на нього і орієнтуються підприємці. Найкраще продається це український стиль. Теперішній час, ну, мода вже, напевно, років 4-5 років на український стиль. Вам які подобаються більше? Ну, в українському стилі подобається і подобається в стилі таких панянок. Це для мене такі вони найбільше подобаються. Скажіть, скільки за день може прийти до вас покупців? Ну, ми в основному працюємо з оптовими покупцями. Ну, і інколи приходять там 2-3 чоловіка, 4 в день, скажімо, купити там по одній скульптурі на подарунок. Сировина для скульптур – гіпс та бетон. Усе з родовищ Кам'янеччини. Фарби, фасадні, стійкі. Словом, за якість своїх виробів підприємці відповідають. А за асортимент, дорогі глядачі, відповідаємо ми. На цьому ми завершуємо нашу програму, щоб зустрітися з вами наступного тижня. Бувайте!